Чорнобильську трагедію пам'ятають не лише в Україні. Вона досі шокує тих, хто дізнається про неї більше незалежно від країни. І далі історія бельгійця, який був настільки вражений, що поїхав в Україну і навіть написав збірку віршів. З автором поговорила Олена Абрамович. Ален Ванклостер за фахом юрист. Працює в бельгійських органах соціального забезпечення. А за покликанням – поет та ілюстратор. Україною захопився не після перегляду всесвітньо відомого серіалу «Чорнобиль дворічної давнини», а ще у 2016-му, коли на книжковому ярмарку в Бельгії натрапив на атлас покинутих міст. У цій книзі була історія про Прип'ять, місто, жителів якого евакуювали після Чорнобильської катастрофи. Звісно, я знав про Чорнобиль, але ніколи не чув про Прип'ять і навіть не здогадувався, що до цього часу існує зона відчуження і що 135 тисяч людей були евакуйовані. Ця книжка шокувала і викликала безмежну цікавість. Ален поринув із головою в тему Чорнобиля. Купував літературу, шукав очевидців катастрофи і вже наступного року полетів до України. В гості до колишньої прип'ятчанки, поетеси Любові Сироти. Я знайшов її через Фейсбук, і вона запросила мене приїхати. За два тижні в Україні Ален поспілкувався з багатьма людьми, чиє життя назавжди змінила катастрофа. Наслухавшись історій, вирішив, у сам Чорнобиль на екскурсію не поїде. Коли ти туди їдеш, то платиш гроші, і це нормально. Але кому ти цим допомагаєш? Туристичному бізнесу? Ти ніяк не допомагаєш жертвам, а вони, як мені здалося, почуваються забутими і покинутими. Мені захотілося допомогти їм, щоб їх почули. Почуті історії вилились у вірші. 27 епізодів про тих, хто через катастрофу втратив домівку, дитинство, роботу, здоров'я. Для кожного вірша Ален сам намалював ілюстрації, поєднуючи фото з Чорнобиля та картини бельгійського художника 16 століття Пітера Брейгеля. Тут я зробив комбінацію Вавилонської вежі Брейгеля і так званої слонячої ноги, що утворилася з радіоактивної маси під час катастрофи. На моєму малюнку вона всередині вежі. Тема Чорнобиля близька бельгійцям, запевняє поет, бо в країні давно точаться дискусії про поганий стан місцевих атомних електростанцій. Але рішучих кроків щодо їхнього закриття влада не робить, каже він. У всьому світі нині є близько 400 атомних електростанцій. У 1986 році сталася аварія на ЧАЕС. У 2011-му була Фукусіма. Раніше у США – Гаррісберг. Аварій не уникнути. У Бельгії у нас є дві атомні електростанції поблизу міст-мільйонників. Уявіть, якщо тут щось станеться, як ви евакуюєте мільйон людей? Його збірка «Прісний сир з полином» – це ще один внесок до загальної дискусії, каже Ален. Написав він її нідерландською, переклав на англійську, а нещодавно вийшов і український переклад у виконанні поетеси Таїсії Наконечної, яку він знайшов у Бельгії. Я була вражена тим більше, що іноземець настільки перейнявся темою Чорнобиля і настільки пройнявся болем тих людей, які стали жертвами цієї катастрофи, що вирішив написати про це книгу, та не маючи абсолютно ніякого відношення ні до України, ні до українців. Don't forget me. Take good care of me. Пам'ятайте про мене. Добре, дбайте про мене тут. Тому залаю сплячих мертвих, не забувайте маршрут. Я зброя забутої правди серед цих снігів на знак програної битви проти богів. Дякую. Із Гента Олена Абрамович. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».